Добрий вечір, 18 година, ви дивитесь події, мене звати Сергій Окішев і одразу до новин Донбасу. У прифронтовому місті Курахове, що на Донеччині, розпочали утеплення аварійних будинків. На це планують витратити 70 мільйонів гривень з міського бюджету. Більше знають мої колеги. Цей будинок на Запорізькому проспекті одночасно утеплюють і ремонтують. По крыше работают металлочерепица. Они работают вот пенопласт, клей церозитный СТ-85. Не, бетон пока не заливается. Работа обкладывают крышу вот и делают утеплители. Наверху там мансарда, ну все, в чердачном помещении еще комнатка. И там вот такая толщина. Потолок закрыть сверху и снизу и утеплить снаружи, потому что тоненько. Там холодно, там у шифонери белье к стенке промерзает. Я этому дуже радий. Оце, що роблю все для мене, як ото медом по серцю. В Кураховому немає об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Увесь житловий фонд в комунальній власності. За словами міського голови Романа Падуна, утеплюють за гроші з міського бюджету. Цьогоріч на 18 будинків витратять 70 мільйонів гривень. Виконання здесь не тільки заходи, які пов'язані з термомодернізацією, з енергоефективністю. Ці будинки ми ще укріплюємо фундаменти, стягуємо поясами. На даний час виконано ще 9 проєктів на 9 будинків. Ну, мабуть, ми в 2019 році не приступимо до реалізації цих проєктів, завершимо ті, що почали. А вже на 20-й рік будемо планувати і вже тоді виконувати проєктно-кошторисну документацію на 21-й рік. З 2015 року у Кураховому утеплили 20 багатоповерхівок. Анастасія Славкова, Ганна Котихова, Андрій Резніков, Дмитро Прокопенко. Події. У Сватовому на місці будівництва храму на честь покрови Пресвятої Богородиці звозять матеріали для закладки фундаменту. Храм зведуть на пожертви прихожан та місцевих аграріїв. Розпочати роботи планують навесні наступного року. За проєктом він має стати найвищою спорудою у центрі міста. Це тут 4 ходки, 44 блоки. А ще має бути, а всього має бути 117. Протоієрей Української автокефальної православної церкви Дмитро Романків родом з Івано-Франківщини. У Сватовому живе майже 20 років. Починав служити у каплиці в будинку для людей похилого віку. Показує новенькі блоки для фундаменту майбутньої церкви. Говорить, цьогоріч завезуть увесь матеріал для закладки фундаменту. Всі проєктні документації, конструкторські документації, це все вже зроблено. По дозволах все теж зроблено. Зараз ми вже, слава Богу, того тижня почали возити блоки на фундамент. І маємо надію, що з весни цей фундамент з Божою допомогою і Пресвятої Богородиці почнемо закладувати. Не спішаю, як виходить, бо перш за все проблема – це в нас фінанси. Отець Дмитро Романків говорить, стройматеріали дорожчають, зростає вартість будівництва. Цьогоріч це близько 5 мільйонів гривень. Церква на честь покрови Пресвятої Богородиці має стати найвищою спорудою у центрі міста і займатиме увесь майданчик перед нинішнім приміщенням храму. 14 на 22 і висотою десь 25-27 метрів, десь так. От, там вже по проєкту. Ще залежить від того, наскільки ми будемо піднімати від землі самий фундамент. Микола Матвієвський – учасник бойових дій на Донбасі, допомагає в храмі та займається краєзнавчими дослідженнями. Ця каплиця перед цим була банею, а на баню фундамент там глибиною до 2,70 був злаштований з каміння з собору зі слання Святого Духа, який був у нас в центрі місця. Коли в 35-му році його розваляли, то на цьому місці використовували це каміння. Церква буде будуватися на такому місці, де у нас перших українців в 19-му році розстрілювали на березі нашої річки.
Оце рядышком тут побуло. Також неподалік височила Андріївська церква, датована початком 19 століття. У 30-ті роки з неї зробили будинок культури, який у 1976-му зруйнували. На цьому місці зараз стоїть пам'ятний знак. Микола Матвієвський говорить, поблизу місця майбутнього будівництва вони знайшли залишки цього храму. Це колони з Андріївської церкви, а перед тим, перед Андріївською церквою був штабки російського полку, який був розташований в місті Сватово. А потім, коли вже дислокація закінчилася полку Кіросірського, з нього зробили Андріївську церкву. І це ми бачимо колони. І на цьому місці ще багато всякого каміння. Часть розобраного, те, що із споруди, розвезено по вулицях міста Сватово. Сергій Окішев, Юлія Щербак, «Події». Останки бійця Червоної армії, що знайшли слов'янські пошуковці, сьогодні передали представникам Російської Федерації до Азгірського району Ставропільської області, звідки був родом боєць. Його доправлять представники міжнародного проєкту «Дорога додому». Там і перепоховають. Докладніше у сюжеті. Слов'янський краєзнавчий музей. Командир пошукового загону «Плацдарм» Олексій Юков передає труну з останками червоноармійця представнику Російської Федерації. Помогли встановити нам лічність. Це поисковики з Криму, це Наталія Юрівна Круглова-Дзюба, це поисковий отряд ВПК «Патріот». Благодаря їм ми дуже швидко змогли встановити лічність цього солдата і знайти його родственників. Особу Петра Васильовича Занчева, уродженця Азгірського району Ставропольської області Росії, встановили за номером нагороди. Ці кадри зняті 29 вересня 2018 року. Тоді слов'янські пошуковці у полі поблизу села Долина знайшли поховання з п'ятьма невідомими бійцями. Знаходиться тут медаль за отвагу. Ми дуже сподіваємося, що ми знайдемо родственників, щоб передати її тим, хто залишився після нього. Ми сподіваємося, що ці люди ще є. Знайшовся його син, і коли йому дзвонили, він, коли узнав про те, що обнаружили його отця, знайшли, який вважався без вісті пропавшим, він почав плакати в трубку і кричати: «Батя, батя, батя, батя». Как бы для нас, это, как для поисковиков, это настолько важно, что человек спустя столько лет, он до сих пор ждет своего отца домой. На Ставропільщину бійця доправлять представники міжнародного проекту «Дорога додому». Перепоховають у рідному селі Прасковея. Син прийняв рішення о захороненні отца не там, а іменно вот в Ставропольському краї, де захоронена жена солдата, ну, мать этого вот мужчины уже пожилого. З проєктом «Дорога додому» слов'янські пошуковці співпрацюють з 2015-го. За цей час передали останки двох бійців. Ще по трьох відновлюють документи. В этот раз привезли одного, забираємо четверих. В Павлоград ми привезли, да, ми привезли солдата, він був знайден в районі під Смоленськом поисковиками з Москви, поисковим об'єднанням «Тризна». І от 14 ноября він був захоронений в Павлограді. Там же проживает внучка его сейчас. Я в прошлом году привозил Кременной, я в Кременном родился, в прошлом году привозил туда Ленчика. Он наш, он вообще мой земляк получается. Щороку, за словами Андрія Ляшченка, вони передають родичам останки півсотні бійців Другої світової. Бойцов стало в два рази більше, чесно скажу. От я работаю з 6-го года, именно з України, то тільки за 14-й год і начало 15-го ми привезли більше солдат із Росії в Україну, з України в Росію по Великій Отечественній війні, чим ми привезли за предыдущие 7 лет. Цьогоріч слов'янські пошуковці знайшли та перепоховали останки 150 червоноармійців та 40 солдат Вермахту. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, «Події». У Волновасі після ремонту відкрили районний офіс Товариства Червоного Хреста. За словами голови товариства Вікторії Слабінської, зараз тут можуть отримати одяг переселенці, люди похилого віку, інваліди та матері-одиначки. Гуманітарну допомогу ми роздаємо кожен день. З 9 часов ми починаємо роздачу. І поки я тут знаходжусь в офісі. Я знаходжуся тут доволі довго час. Офіційний робочий день у мене до 6 вечора. А так я нахожусь долго, люди приходят, звонят, кому что нужно, выбирают. Здесь у нас сейчас очень хороший выбор, детская одежда и мужская, той, которая не была у нас перед этим, женская очень много одежды, очень много теплых вещей привезли, это сейчас очень актуально.
У прифронтовій Мар'їнці підлітки створили молодіжний проєкт «Нора». Обладнали один з кабінетів школи номер 2. Там проводять майстер-класи та тренінги. Більше розповість Анастасія Славкова. Це кадри з особистого архіву 11-класниці Руслани Абросімової. Грає німецька скрипалька українського походження Марина Бондас. У нас просто великий кусок стіни, який був пустий, і ми діткам пропонували, я була зі скрипкою, вот, і я просто пропонувала, я грала музику, а вони рисували під музику, що їм було приходити. Так діти прикрасили стіну в одному з кабінетів Мар'їнської школи номер 2. Тут Руслана Абросімова організувала вільний простір «Нора». Дуже довго думали, де можна зробити таку свободну платформу, але у нас не було грошей, щоб орендувати якесь приміщення в місті. І коли ми були в Краматорську, ми попали на одну платформу, яка знаходилась в школі. І після цього з'явилася ідея, що можна такий двіж зробити в школі. «Нора» – це абревіатура, да. От можна навіть звернути увагу, з українського переводиться як «незалежне об'єднання розвитку та активізму». Ми просто проводимо хорошо час з дітьми. Вони відпочивають тут, тому що, по більшому счету, вони що не бачать? Школу, дом, школу, дом. Їм хочеться трохи якогось розвлечення, спілкування зі своїми сверстниками, ну, извините за выражение, подурачиться, погулять. Мы предоставляем здесь такую возможность. Но не пускаем, конечно же, и развивающий момент. То есть мы с ними развиваемся творчески, чему-то обучаемся, проводим всевозможные мастер-классы, тренинги. Марина Бондас підтримує проект школярів. В черговий приїзд подарувала дітям фотоапарат. Сам проект, он сейчас находится в самом начале, то сейчас мы только начинаем, хотим проводить всякие творческие и воркшопы, и просто занятия, просто, ну, вот, игры с детьми проводятся, какие-то музыкальные, художественные программы, хотим вот в эту сторону развивать. Вот, причем предложение конкретно, программа будет зависеть по большей степени от молодежи, что они захотят, какие они захотят программы, а мы будем уже смотреть, кого мы сюда будем присылать. Працює вільний простір «Нора» кожного дня з 13 до 16. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події». 4 000 ігрових екологічних наборів отримали дитячі садки Краматорська. Розробив та поширює такі Департамент екології та природних ресурсів. Для дошкільнят області надрукували 35 тисяч екобоксів. Що в них, дивіться у наступному сюжеті. Ось така книжка, в якій переліковані всі рослини, які є в нашому краї. Ця книжка – складова екологічного боксу. У зеленій тиці 5 книжок та 2 розвиваючі гри. 140 таких наборів безкоштовно отримав 6-й дитячий садок «Ведмежатко». Ми отримали на кожну групу дошкільного віку бокс по 20 боксів. І це дуже корисний матеріал, тому що багато вихователів нашого дошкільного закладу працюють за екологічним профілем. Тому саме ці матеріали є в нагоді в роботі з дітьми з екологічного напрямку. Еконабори для дітей від 3 до 6 років. У цьому садку їх використовують на групових та індивідуальних заняттях. Так, вихователька старшої групи опрацьовує матеріал і сказки про кругообіг води. І з дітьми проводить досліди. Перевіряють воду на запах, прозорість та дивляться, як пар перетворюється на краплинки. Дізнавались, як краплинка полетіла на небо. У кожної дитини є такий бокс. Ми їх підписали, тобто кожен користується своїм боксом. Першу книжку ми розглянули всі книжки, але дітей зацікавила ось ця книжка про краплинку. Вони зразу її порівняли з капітошкою з мультику, і тому їм було цікаво досліджувати. Ми прочитали казку, познайомилися з нею, обговорили. І сьогодні вирішили ось таке заняття провести, щоб дітям було цікаво. Вони дослідили воду. Вивчають екологію та довкілля за такими наборами в 34 дитсадках Краматорська. Дуже влучно і дуже методично грамотно сформовані складові цих наборів.
Ми отримали 4 тисячі примірників, наборів, їх можна назвати ігровими, від Департаменту екології і природних ресурсів Донецької обласної державної адміністрації. Ми брали інформацію у департаменті образування для того, щоб кожен ребенок в Донецькій області, кожен маленький житель мав такий набор в собственному розпорядженні. Ну, понятно, тих, хто ходить в дитячі садики. Всього 35 тисяч штук ми таких заказали. За екобоксами до департаменту освітяни з інших міст мають приїздити самостійно, каже Сергій Натрос. Для школярів тут розробили примірники «Школа зеленої планети». Частина з них надрукована рельєфним шрифтом Брайля для слабозрячих дітей. 9 мільйонів гривень було потрачено із Донецького фонду для цих наборів, для «Школи зеленої планети» для 1-2 років. Третій, четвертий клас з таким от практикумом і для школи «Зеленої планети» для дітей з слабим зрінням. Підручники, да, 140 тисяч. Тобто кожен житель Донецької області з садика до 4 класу обезпечений цими підручниками. Надія Задорожній, Євген Єжов, «Події». І до погоди, якою вона буде завтра, пропоную дізнатися просто зараз. У вівторок, 20 листопада, на Луганщині хмарно з проясненнями. Мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу. Ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі до 6 градусів нижче нуля, денна температура до 2 тепла. У Сєвєродонецьку мокрий сніг, вранці та вдень налипання мокрого снігу, ожеледь. На дорогах ожеледиться. Температура вночі до 6 градусів морозу, вдень до 2 тепла. У Луганську також очікується мокрий сніг, ожеледь. На дорогах ожеледиться. Температура вночі мінус 6 градусів, вдень повітря прогріється до плюс 2 градусів. На Донеччині хмарно, вночі та вранці опади, місцями сильні, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний, східний 9-14 метрів за секунду, місцями пориви до 20 метрів за секунду. Нічна температура становитиме 6 градусів морозу, денна не більша за 4 тепла. У Краматорську вночі та вранці опади, подекуди ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вночі 6 градусів нижче нуля, вдень 4 тепла. У Маріуполі синоптики передбачають часом сильні опади, на дорогах ожеледиться. На термометрі вночі 3 градуси морозу, вдень потеплішує до плюс 1. У Донецьку сніжитиме, температура повітря вночі мінус 6 градусів, вдень на термометрі мінус 1. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо, як завжди, о 21-й годині. Більше новин на нашому сайті та у Фейсбук. Я ж бажаю вам вдалого закінчення робочого дня та гарного вечора.